Вітаю на каналі Field Pages. Сьогодні оглядаємо блокнот від Hot Brand. Це воркбук для ментального здоров'я та ефективності. Зараз існує безліч блокнотів, які допомагають розвивати свій потенціал та краще організовувати життя. Заголовок обіцяє, що всередині я знайду те, що шукаю. Тож давайте подивимось, чи справді мені вдалося знайти те, що я шукала. Разом із блокнотом мені надійшли набори звичайних і об'ємних стікерів, а також дві листівки. Як бачите, я не фанатка об'ємних стікерів, але вони справді класні. Також доступні інші варіанти обкладинок, а ще електронна версія. Переходимо безпосередньо до блокнота. Розмір А5+, вага 315 грамів, щільність паперу 90 грам на метр квадратний, обкладинка картонна 300 грам на метр квадратний з матовою ламінацією. Вона дуже приємна на дотик і довговічна. Цей блокнот у мене прожив понад рік. Мені дуже відгукуються ідеї, закладені в цьому блокноті з першої сторінки. Він створений разом з коучем і за описом допомагає сформувати внутрішні опори, насолоджуватися життям і досягати більшого. Блокнот складається з двох частин. Перша – Self-Care Part. Вона допомагає краще пізнати себе, зрозуміти свої почуття і емоції, навчитися приймати та любити себе. Друга частина – Planning Part. Це система для постановки та досягнення цілей. Блокнот розрахований на 6 місяців. До того ж, між першою та другою частинами можна зробити перерву. Моя перерва тривала майже 9 місяців. Починається блокнот з визначення точки А та заповнення колеса життєвого балансу. Як бачите, мені не вистачило тут місяць, щоб зазначити дату заповнення. Також на цій сторінці помітно, що якщо сильно натискати ручкою, то текст просвічується на іншу сторону. Далі йде сторінка з питаннями, які допомагають відрефлексувати свій поточний стан і зрозуміти, куди ви хочете рухатися далі. Тепер переходимо до першого місяця емоцій та ресурсів. Мені дуже сподобалося, що наведено список емоцій і приклади справ, які допомагають відновити ресурс. Це значно полегшує заповнення подальших сторінок блокноту. Перший тиждень. Тема, що забирає енергію. Як бачите, мені знову не вистачило місця для дати. Для відповідей на запитання мені зазвичай вистачало відведених рядків, але подекуди їх було навіть забагато. Мене це трохи дратує, хочеться заповнити все, а змісту для цього немає. Було трохи незручно, що таблиця для запису починається з понеділка, адже я почала її заповнювати в суботу, і хотілося, щоб у таблиці були крапки. Так було б зручніше писати. Після кожного тижня йдуть підсумки, кілька запитань і чиста сторінка в крапку для нотаток. Другий тиждень про пошук енергії. Тут теж є щоденна практика для визначення своїх емоцій і потреб, які за ними стоять. Третій тиждень допомагає зрозуміти свої емоції, причини їх виникнення та як вони впливають на відчуття в тілі та настрій. Мені було складно підібрати ручку, бо почерк постійно змінювався і сторінки виглядали не дуже гарно. Пишіть у коментарях, чи бувають у вас схожі ситуації. Четвертий тиждень про розбір емоцій. Є таблиця з питаннями, які допомагають глибше зануритись в аналіз своїх емоцій. Потім ідуть підсумки тижня та першого місяця і дві сторінки в крапку для нотаток чи рефлексії. Другий місяць про цілісність та ролі в житті. Інформація про наші внутрішні «я» подана дуже доступно і зрозуміло. П'ятий тиждень починається з практики медитації. Для отримання посилання на неї потрібно написати бренду в Instagram. Шостий тиждень присвячений темі внутрішнього критика. Пропонується щодня робити невеликий аналіз і відстежувати прояви свого внутрішнього критика, адже часто ми навіть не усвідомлюємо, що він є, а важливо навчитись ловити його на гарячому та заспокоювати. Сьомий тиждень присвячений темі внутрішнього дорослого. Далі таблиця для щоденної рефлексії та усвідомлення свого стану. На мою думку, восьмий тиждень один з найважливіших. Він присвячений темі особистих кордонів. Теоретичний матеріал подано просто і зрозуміло. Далі йде таблиця для визначення своїх емоційних, ресурсних і фізичних кордонів. Потім підсумки 8-го тижня та всього 2-го місяця. Питання для підсумків різняться залежно від місяця. Відчувається, що над змістом справді добре попрацювали. Третій місяць сфокусований на усвідомленості. Мені подобається, що блокнот буквально підтримує і хвалить, адже ми так рідко помічаємо власні досягнення. 9-й тиждень розкриває тему сприйняття себе. Тут є практика, яка допомагає поглянути на власні думки під іншим кутом і відсіяти ті, що не приносять користі. 10-й тиждень присвячено роботі з технікою вікно Джохарі. Теорія подана дуже просто і зрозуміло. Далі таблиці з питаннями для кожної зони допомагають відкрити щось нове про себе.
Цей розділ я заповнювала з чатом GPT. А ще я мала зворотній зв'язок від друзів та колег, тому шукати приховану та невідому зону було трохи простіше. 11-й тиждень допомагає розібратися зі своїми «треба» і «хочу» та підштовхує до роботи з ними. 12-й тиждень останній у цій частині. Він присвячений практикам на вміння перебувати у моменті. Щодня пропонується застосовувати одну з практик і спостерігати за собою. Наприкінці підсумки тижня, місяця та всього блоку. Переходимо до другої частини. Знову чудові ілюстрації та зрозумілі схеми. Починається все з аналізу. Є вправи для визначення власних досягнень, незавершених справ і підсумки для рефлексії. Ці сторінки мені дуже подобаються, вони справді мотивують. Тут йдеться про 5 кроків для досягнення цілей із турботою про себе. Далі йде сторінка постановки цілей. Спочатку ми мріємо, а потім аналізуємо свої цілі. Мені дуже сподобалась структура, за якою пропонується розкласти цілі. Коли заповнюєш таблицю, з'являється чітке бачення кроків і масштабу завдань. Блокнот пропонує обрати 3 ключові цілі і сфокусуватися саме на них. Для кожної цілі є серія запитань, які допомагають її детально розкласти. Це формалізує ціль і допомагає зрозуміти, як виглядатиме результат. Також передбачені сторінки для визначення власної мотивації. Переходимо до практичної частини. Вона побудована за принципом двотижневого планування. Для кожної цілі потрібно прописати, що обов'язково та додатково слід зробити протягом 2 тижнів. Потім іде сторінка для аналізу із запитаннями, що допомагають порефлексувати. Є й нагадування похвалити себе за виконану роботу. Під час користування можуть виникнути певні складнощі. У мене часто бувало, що я заповнювала таблицю з задачами, а потім поверталась до неї лише наприкінці 2-го тижня, уже на етапі аналізу, і частину задач на той момент просто не пам'ятала. Це легко вирішується, достатньо щодня переглядати задачі або дублювати їх у свій планувальник. Якщо подивитись на сторінку планування тижнів, то мені знову не вистачило місця, щоб записати дати. Після 6-го тижня передбачено проміжний підсумок. Він допомагає поглянути на пройдений шлях і за потреби скоригувати його. Після підсумків 2 сторінки в крапку для нотаток. Потім продовжуються сторінки з плануванням. Наприкінці підсумки другої частини блокнота. В кінці мені бракувало колеса балансу, щоб порівняти, чи вдалося наблизитись до тих позначок, які я ставила собі на початку ведення блокнота. По результатам мені вдалося досягти одну ціль раніше запланованого, другу трохи пізніше, а третя виявилася не зовсім тим, що мені було потрібно. Далі в блокноті ще є кілька сторінок з ілюстраціями та чисті сторінки в крапку для нотаток. В кінці підсумок подорожі. Отже, підсумую. На мою думку, це гарний воркбук для тих, хто хоче краще пізнати себе. Дуже приємні стікери та листівки, які надихають і підтримують. Дякую, що додивилися до кінця. Пишіть у коментарях, як вам цей блокнот, і підписуйтесь на канал, попереду ще більше цікавих блокнотів.